Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Новини суботи, 26 травня, готові до вашої уваги. Сьогодні у випуску говоримо про таке. Євроінтеграція в дії, транскордонне співробітництво, неякісний ремонт, вулиця Зелена. Реформа освіти, інклюзивне навчання, краса з каменю, скульптурний симпозіум. Літо близько, сезон оздоровлення, духовне життя краю, музей Теодора Ронжи. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається складною. Бойові дії тривали майже по всій лінії зіткнення із застосуванням російсько-окупаційними військами заборонених зразків зброї. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Найбільш активні бойові дії тривали в районах населених пунктів Кримське, Троїцьке, Луганське, Мар'їнка, Водяне та Широкіне. Російсько-окупаційні війська 33 рази відкривали вогонь, з них 13 із застосуванням важкого озброєння. Йдеться у повідомленні. Під час бойових дій минулої доби двох наших захисників було поранено. Наразі життю поранених нічого не загрожує. Поточної доби, на щастя, втрат немає. $500 США – саме стільки вимагав лікар-акушер-гінеколог Ужгородського міського пологового будинку від вагітної закарпатки за госпіталізацію, надання медичної допомоги при пологах та видачу виписки після пологів. Зазначається, що лікар забрав від чоловіка породілі паспорт громадянина України, який пообіцяв віддати з іншими документами після повного розрахунку. Правоохоронці затримали медика у службовому кабінеті при передачі неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання про затримання фігуранта у порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України та оголошення йому про підозру. Першочергова кваліфікація цього кримінального правопорушення за частиною 3 статті 368 кримінального кодексу України – вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою. І в продовження теми. У Виноградові на хабарі впіймали прикордонника. За попередньою інформацією, військовий вимагав 1000 євро за сприяння у переправці контрабанди. Наразі правоохоронці з'ясовують всі деталі події. Сьогодні вночі, близько опівночі, на вулиці Джамбула зайнявся автомобіль Mitsubishi Grandis. До приїзду пожежників транспортний засіб практично повністю згорів. За попередньою інформацією, авто належить працівнику прокуратури. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Цими днями у пункті пропуску Тиса правоохоронці виявили у мікроавтобусі «Мерседес Спринтер» спеціально облаштоване сховище. Саме у ньому 35-річний українець намагався поза прикордонним митним контролем вивезти до Італії чималу партію цигарок. З цією метою у паливному баку транспортного засобу було вирізано отвір, де й приховали контрабандний тютюн. Всередині прикордонники знайшли 605 пачок цигарок. У встановленому законодавством порядку мікроавтобус «Мерседес Спринтер» 2002 року випуску та виявлені у ньому цигарки вилучено співробітниками ДФС. Попри ультиматум Угорщини, НАТО не збирається змінювати умови співпраці з Україною. У Брюсселі зазначили, що бачать процес реформ саме в тих сферах, які Будапешт у своєму зверненні поставив під сумнів. НАТО надає Україні потужну політичну та практичну підтримку і не має планів щодо зміни цієї ситуації, зазначили в Альянсі. Нагадаємо, що Угорщина вимагає від України відкласти реалізацію закону про освіту до 2023 року та вимагає зміни до нього. Так, міністр закордонних справ Угорщини Петер С'ярто заявив, що якщо українська влада відкине зауваження Будапешту, то Угорщина буде блокувати важливі для Києва зустрічі на рівні Європейського Союзу та НАТО. Українці та словаки вже не один рік демонструють, якими насправді мають бути відносини двох сусідніх держав. Пересвідчитись цьому можна було сьогодні на українсько-словенському кордоні у міжнародному пункті пропуску Ужгород. Там пройшов щорічний день добросусідства. Під час заходу учасники підписали меморандум про співпрацю Кошицького та Пряшицького самоврядних країв із Закарпатською ОДА та Закарпатською облрадою на період з травня 2018 року до травня 2019, який покликаний стимулювати інвестиційний потенціал Закарпаття та сприяти входженню іноземного бізнесу в наш регіон, зокрема словацького. Більше про захід ми розповімо у наших наступних випусках. В Ужгороді відбулась міжнародна конференція, присвячена сприянню євроатлантичній інтеграції України на прикладі Закарпаття. На думку учасників заходу, саме найзахідніший регіон країни займає перше місце в євроінтеграційних процесах. Більше знають мої колеги.
Міжнародна конференція сприяння євроатлантичній інтеграції України на прикладі Закарпаття стала вже другою в цьому році. Напередодні захід проводився в угорському місті Кішварт. В її основу лягло європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА, яке було створено ще у 2015-му. Її учасники – Закарпатська облрада разом з угорською областю Сабалч-Сатмар-Берег та самоврядування міста Кішварт. Це унікальний проект, оскільки вперше учасником європейських об'єднань став регіон, який географічно не входить до складу держав-членів ЄС. Ми зараз вже започаткували цих проєктів. Я повинна наголосити на тому, що для того, щоб об'єднання брало участь у великих інфраструктурних проєктах, для цього треба 2 роки діяльності. Наші 2 роки діяльності співпали з оголошеними конкурсами ENI. Це європейський інструмент сусідства, Угорщина, Словаччина, Україна, Гушкруа, ENI. І ми подали низку проєктів. І сподіваємося, є в нас така інформація, що сьогодні буде вже озвучено, що ми виграли один великий інфраструктурний проєкт. На відміну від інших прикордонних областей України, Закарпаття має шанси залучити інвестиційні кошти на розвиток інфраструктури, які передбачені тільки для регіонів держав-членів ЄС. В Європі, зокрема, таких об'єднань більше 70. І, як наголосив представник комісії з питань транскордонного зближення та бюджету Комітету регіонів ЄС, це дає можливість залучати більше фінансових ресурсів для втілення своїх проєктів. Кожен учасник таких об'єднань має право вибирати, який проект для нього є пріоритетним в плані найближчої реалізації. До прикладу, сьогодні будуть озвучені декілька проєктів саме для об'єднання ТИСА. Також важливим чинником цього створення є те, що Україна стає на крок ближчою до Європейського Союзу. Завдяки проєкту ТИСА Закарпаття на власному прикладі показало євроінтеграційні прагнення та стало своєрідним мостом між Заходом та Сходом, зауважили очільники області. Адже потенціал фінансової підтримки дає можливість реалізувати економічні, інвестиційні, екологічні, інфраструктурні та культурно-освітні проєкти. Продовж останніх років на території Закарпатської області в соціальній та економічних сферах реалізовано понад 80 проєктів. Переважна більшість цих проєктів у партнерстві з Угорщиною. Упродовж дня спікери, а це експерти та науковці Ужгородського та Нірідгаського університетів, дипломати виступили з доповідями щодо співпраці у сфері транскордонного співробітництва. За підсумками 2 конференцій всі напрацювання лягли в основу наукового збірника. Працівники управління захисту економіки в Закарпатській області, Нацполіції, слідчі детективного підрозділу обласної поліції за процесуального керівництва прокуратури області викрили факти протиправної діяльності керівництва Державного агропромислового торгівельного підприємства. Слідчим шляхом було встановлено, що його директор прийняв від комерційної структури державне майно, в тому числі 11 транспортних засобів, що знаходились у Львівській області. Автотранспорт необхідно було поставити на облік, проте замість цього керівник держпідприємства реалізував 8 транспортних засобів. Внаслідок протиправних дій посадовця було завдано збитків на суму понад 500 000 гривень. Крім того, заступник директора вищевказаного підприємства організувала роботу по незаконному відчуженню майна суб'єктам підприємницької діяльності, які проводять заготівлю металобрухту. Для цього майно було визнано як металобрухт та непридатним для використання. Досудове розслідування по цим справам завершено. Обвинувальні акти погоджено прокуратурою Закарпатської області та скеровано до Мукачівського міськрайонного суду. Зробити зробили, а от про якість забули. Дорога на вулиці Зеленій у Мукачеві завжди викликала обурення у водіїв, жителів міста, особливо у продавців, що працюють на ринку біля дороги. І от нарешті хороша новина – нове асфальтоване покриття. То от у цій діжці з медом, на жаль, є ложка дьогтю. Тему продовжить Ірина Грабко. На стан дороги по вулиці Зеленій біля Логодівського ринку у Росвигові довгий час ніхто не звертав увагу. Через відсутність асфальтного покриття раніше тут було ні пройти, ні проїхати. Люди страдали від того болота, каміння, не з коляску пройти, обходили кругом. А тепер зробили, то я думаю, що буде служити дуже добре. І от нарешті на вулиці з'явилося асфальтне покриття. Та в людей змішані почуття. Ніби й задоволені, що не буде більше ям та багнюки під ногами, та в той самий час не розуміють, чому дорога зроблена так неякісно. Звісно, не настільки качественно, як мало би бути, або хоч щось краще, ніж було. Проблема була сюди дуже заїхати, під'їхати, читати до наших магазинів. То тяжко людям носити це все. Не знаю, скупорятися. Некомфортно. Це, що дорогу зробили, це, звичайно, дуже добре, але з такою якістю покриття, я думаю, що вони не проживуть навіть до зими. Максимум, я даю цій дорозі, це
після зими вона вже буде вся в ямках. Люк засипали, ось люк засипали повністю, асфальт зверху поклали. Він провалюється. Я на Фейсбук виставив був фотографію того всього. Подивіться, будь ласка, покажіть результат, будь ласка. Де люк? Ось там, де хлопці стоять, там має бути люк. Де він є? І це 3-сантиметровий асфальт. До осені ми дочекаємося, що нема що говорити. Скільки насправді люків поховано під цим асфальтним покриттям, достеменно невідомо. От, до прикладу, ще один люк, який ще б трошки і зник з поля зору. Його наполовину засипало, наполовину залишили. Для чого це було зроблено, абсолютно невідомо. Фінансовий аналітик Іван Білащинець каже, що без належної підготовки такі ремонтні роботи проводити не можна. Ймовірно, що ремонт цієї вулиці взагалі не планували, а от через розголос довелося виділити кошти робітників та на швидкоруч все ж її зробити. Така є думка, що якщо в таких попіхах проводять такі роботи, це, я думаю, що скажеться на їх якості. Не можна робити роботи без певної підготовки для того, щоб показати нашим мешканцям, що ми, бачите, ми як красиво робимо. І, в принципі, я вважаю, що це не тільки один об'єкт, а вже на декількох об'єктах і на університетській, і на вулиці Данила Галицького і так далі. Для ремонтних робіт виділили достатню сучасну техніку. Її наша знімальна група побачила вже завантажену для відправлення. Люди кажуть, не розуміють, як такою технікою можна було зробити настільки нерівний асфальт. Та й відкривати дорогу для проїзду автомобілів ніхто не поспішав. Так вот сняли сейчас и увидели, что здесь делается. Это они сняли дорогу. А если бы еще снимали, как они ее делали, в каком виде? То это потрясающе. И даже вот здесь не открыли, не открыли. Угу. Это кто будет открывать? Как не ездили машины, так и не ездили. Такі незручності впливають на бізнес, кажуть власники торгових точок. Готові навіть закрити очі на неякісне асфальтне покриття. Тільки що по цій дорозі нарешті почали їздити автомобілі. В Хусті відкрили інклюзивно-ресурсний центр. П'ятий за рахунком в області і перший на базі загальноосвітньої школи. На його створення з державного бюджету виділили 750 тисяч гривень. І ще 1,5 мільйона гривень дали з міської казни на облаштування шкільної території. Про формування сучасної системи кваліфікаційного супроводу дітей з особливими освітніми потребами розкажуть мої колеги. Шкільні приміщення під інклюзивно-ресурсний центр. У Хусті на базі 5-ї школи створили особливий заклад. Ми активно готувалися, відбулася сесія міської ради, де ми рішенням передали частину приміщень, около 80 квадратних метрів приміщень 5-ї школи під створення інклюзивного центру. Виділено більше 750 тисяч з державного бюджету по субвенції для створення цього інклюзивного центру. Це досить нове для нашої освіти. Не нове в плані роботи з такими дітьми. У нас завжди існували спеціалізовані школи, школи-інтернати для дітей з особливими потребами. Зараз ці діти йдуть у інклюзію, зараз ці діти переходять у звичайні школи. А тут починаються дуже серйозні напрямки роботи. Створення інклюзивно-ресурсних центрів – це черговий етап реформування інклюзивної освіти. І такі інклюзивно-ресурсні центри – повинні бути створені до 1 вересня 2018 року по всій Україні. В нашій області заплановано відкрити 18 таких інклюзивно-ресурсних центрів. Інклюзивно-ресурсний центр забезпечує право особливих дітей на освіту, закладах дошкільної, загальної середньої та професійної освіти міста віком від 2 до 18 років. Хуський – п'ятий по рахунку в області і перший, що створений на базі школи. Останнє дає значні переваги, вважають методисти обласного освітнього департаменту. І діти закладу, і батьки дітей, не тільки з особливими освітніми потребами, будуть у тісній співпраці. Для організації комплексної роботи в центрі обладнано кабінети – логопеда, дефектолога, психолога, кабінет лікувальної фізкультури та кабінет директора. Організаційними моментами займалися керівник центру. Наразі тут шукають фахових співробітників. У нас закінчився конкурс по набору фахівців. Буде заключна підсумкова частина. Виберемо, хто прийшов. Створення такого центру – важливий крок у формуванні сучасної системи кваліфікаційного супроводу дітей з особливими освітніми потребами.
Трошки було не з руки, бо тут трошки треба було провести благоустрій. Ми витратили 1,5 мільйона гривень. Відтак привели до ладу і шкільне подвір'я. Забрукували майданчик для урочистих заходів, заасфальтували доріжки по периметру, облаштували ще й один вхід на території навчального закладу та переобладнали один із входів у приміщення школи, встановивши пандус. На Хущині у селищі Вишково розпочався міжнародний скульптурний симпозіум «В4 плюс міст». Масштабне дійство триватиме до 3 червня. Участь у ньому беруть митці не тільки з нашої країни, а й з Чехії, Польщі, Угорщини і навіть Китаю. Цьогоріч тема пленеру – «Прощай зброї». І з чим це пов'язано та з якими матеріалами працюватимуть скульптори – у сюжеті моєї колеги Олександри Балох. Уже третій рік поспіль на Закарпатті проходить міжнародний скульптурний симпозіум. Організатори кажуть, усе розпочалося з ідеї створити справжній скульптурний шлях у нашому краї і таким чином розвивати його та залучати якомога більше туристів. Саме тоді, кілька років тому, і відбувся перший симпозіум. Запросив 4 митця з 4 країн, і ми зробили симпозіум із такою метою, щоб закарпатські села отримали по одній скульптурі. Таким чином, щоразу після завершення пленеру якесь закарпатське село отримувало такий презент. Цьогоріч митці із України, Чехії, Польщі, Угорщини та навіть Китаю теж створюватимуть скульптури для кількох населених пунктів. Цьогорічні скульптури поїдуть у СМТ Солотвино, Вишково, у селище Оросієво і Великі береги, що на Берегівщині. Так само одна скульптура цього року, поєднуючи угорсько-український кордон культурний, поїде у селище Гестеріт, що під Нірідгазою. «Прощай, зброя» – саме на таку тему творитимуть митці цього року. Організатори кажуть, це дуже символічно, а працюватимуть скульптори із камінням різного виду. 100 років назад завершилася Перша світова війна, і ми, художники, ми не політики, але ми хотіли би своє слово сказати сучасним політикам, щоб вони склали всі зброю. Ми бачимо тут різні камні. Житомирщини граніти, чорний лабрадоріт і покостовський камінь, потім ямпольський пісковик і перший раз ми експериментуємо з закарпатським пісковиком. Завітали на відкриття міжнародного скульптурного симпозіуму і поважні гості. Мене дуже тішить той факт, що у наших культурах є чимало спільного, адже ми маємо багату історію, а скульптурне мистецтво у наших державах загалом подібне. І я радий, що зараз долучаюся до таких заходів. Ми можемо сприяти його розвитку. Я із великою цікавістю чекаю на твори скульпторів та результати цього симпозіуму. Учасники ж заходу кажуть, головне, аби наші країни знайшли спільну мову. Мову мистецтва і ті проблеми, які мають наші Government right now, щоб вони пішли, щоб люди говорили і розуміли мову мистецтва. За словами організаторів заходу, вони хочуть не тільки розвивати це мистецтво у краї, а й стерти культурні межі між нашими країнами. Триватиме симпозіум до 3 червня. Літо не за горами. І для батьків постане питання, куди ж відправити дитину, і щоб відпочити, і щоб оздоровитися. Літні табори – найоптимальніший варіант. Мар'яна Мартин знає більше. Обласний спеціалізований дитячий пульмонологічний санаторій «Малятко» відкрив літній сезон оздоровлення. Одними із перших відпочивати до закладу прибули діти з Перечинщини. Аби не відриватися від шкільної програми, діти продовжили навчання. Займатимуться тут також спортом. У всьому світі реабілітація побудована на фізичній культурі, фізкультурі, лікувальна фізкультура і та ж гіпотерапія – один із методів фізичної реабілітації. Діти себе показали у різних рухових іграх, на свіжому повітрі, побігали, поскакали, порадувалися, позитивні емоції. Варто додати, малеча з Перечинщини відвідала цей санаторій вперше. Труднощі таких великих не було. Єдине, що мало інформації наші, скажімо, батьки отримували про цей заклад.
Санаторій «Малятко» створений у 1945 році. Заклад створили як притулок для вагітних жінок із соціально незахищених верств населення. З часом санаторій став дитячим. Наразі «Малятко» є єдиним на території Закарпаття цілорічним стаціонарним закладом, що займається оздоровленням та реабілітацією дітей. Є бажаючі, діти хочуть, є результат хороший у всіх. І здорових, і хворих, і у дітей з захворювання органів дихання, і дітей з обмеженими можливостями. Один раз на рік приймають у закладі інсулінозалежних дітей. Щорічно встигають оздоровити понад 1000 дітей з усієї області. Малюємо, граємося, спимо на обідній сон, дивимося мультфільми. Музику тобто співаємо, як низька була, шалики дуємо, тут дуже файно. Ми кожен день ходимо на шалені камери, кроме неділі. А що це? Ми займаємося спортом кожен день і мені подобається тут. Доторкнутися до історії. У Великому Бичкові діє музей великомученика Теодора Ромжі, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Там зберігаються речі, яким користувався священнослужитель та його родина. Більше про життя владики розкаже Євгеній Пасічник. Теодор Ромжа народився у квітні 1911 року у СМТ Великий Бичків. Був 9-ю дитиною в родині. Після 4-класової народної школи в рідному селі продовжив навчання у Хусті. Нинішу у селищі діє музей, де зберігаються фотосвітлини та речі домашнього вжитку мученика. В цій будівлі проживав певний час Теодор Ромжа. Народився він на тому березі Тиси. А потім, коли він був ще в дитячих роках, сім'я переїхала жити сюди, на цю сторону. І поки вони собі купили, придбали собі своє житло, вони тимчасово проживали тут, у цій будівлі. Після того, як Ромжа з родиною покинув будинок, в приміщенні відкрили монастир сестер Василіянок. В часи підпілля там запрацював дитячий садок. І вже після легалізації греко-католицької церкви будівлю знову передали у церковну власність. Сім'я, яка доглядала за сестрами, передала нам ці речі. Це речі, якими користувалися в сім'ї Теодора. Є тут у нас і меблі, є і речі церковного вжитку, які використовувалися у підпіллі. Є навіть частинка колорадки, в якій було вбито Теодора Ромжі. То наша така реліквія, ми то дуже цінимо. Теодор Ромжа був і залишатиметься важливою особистістю у духовному світі. З цього місця походив наш єпископ-мученик Теодор Ромжа, який є, скажімо, нашим великим покровителем, нашим великим заступником. Ну і для нас, молодих священників, для нас, молодих, скажімо, він є також великим прикладом заохочення того, як ми повинні віддавати своє життя Господу. Уже з ранніх років Теодор Ромжа цікавився релігією. На канікулах читав апостола в церкві, співав у Крилосі. Вже з тих часів він бачив себе священником-місіонером, який скеровуватиме людей до християнської віри. Кожного року з міста Хуста сюди до Великого Бичкова ми робимо таку загальну молодіжну прощу, паломництво, щоб поклонитися місцю його народження і також цій церкві, яка є сьогодні серцем цього деканату. Тому що Теодор Ромжа був охрещений в церкві, яка сьогодні знаходиться на території Румунії. Після поділу кордонів сім'я переїхала жити сюди до Великого Бичкова. Наразі у будівлі також діє церковна школа, яку відвідують близько 150 дітей. Пані Віта каже, у школі всі товаришують між собою, активно спілкуються та навчаються новому. З дітьми ми проводимо уроки, катехізацію. Кожна група має свою програму відповідно до вікового рівня. Там з маленькими в більшості ігри, там пісеньки, танці. У такому ігровому варіанті займаємося. А зі старшими вже ми по програмі вивчаємо Святе Письмо, катехизмову частину, дуже велику роль звертаємо на катехизм, там заповіді, різні християнські чесноти, там церковні заповіді, загальні заповіді, святі тайни, святі таїнства. Також дітей залучають до відпочинку попереду літо, а це чудовий привід зібратися під відкритим небом для активного проведення часу. Пікніки, екскурсії, рухливі ігри – все це у вихованців тільки попереду.
У Чинодієві розпочався вже традиційний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош». На захід прибуло чимало клубів історичної реконструкції з України, з міст Львова, Києва, Дніпра та інших. Всі охочі, окрім видовищних бугуртів та кінних виступів, мають змогу відвідати замок, постріляти з лука, повчитися середньовічним танцям, взяти участь у майстер-класах, а також скуштувати автентичної кухні періоду 14-15 століття. Вечір великого футболу. Нині в Києві пройде довгоочікуваний фінал Ліги чемпіонів. Поєдинку року зустрінуться іспанський Реал та англійський Ліверпуль. Для Реала матч у фіналі Ліги чемпіонів стане четвертим у цьому турнірі за останні 5 сезонів. Мадридці перемагали в Лізі чемпіонів у 2014, 2016 та 2017 роках. Іспанцям вдалося вирвати перемогу 12 разів. Ліверпуль востаннє грав у фіналі Ліги чемпіонів у 2007 році. Тоді англійці програли італійському Мілану. Букмекери більше схиляються до перемоги іспанців, проте футбол – гра непередбачувана, а тому без сюрпризів не обійдеться. Таким повідомленням ми завершуємо наш інформаційний випуск, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Ворота в Європу, відкриття Бескідського тунелю, корисні процедури, спелеотерапії в Україні 50. Наразі у мене все, гарних вихідних, побачимось!